фото можна відразу, щоб ми так. Фото. Тож це сидячи отак. Ну, тоді ми встанемо. Ну, можна, в принципі, закінчити. Головне зробили. Окей. Можна, так? Друзі, доброго дня. Вітаємо вас на подкасті «Адаптація», де ми обговорюємо, як наші люди адаптуються під умови тривалої повномасштабної війни. Сьогодні у нас в гостях пан Олексій Єринчак, засновник книгарен «Сенс». І я сподіваюся на дуже цікаву розмову, тому що адаптація і пан Олексій – це прямо речі, які відбуваються завжди зі мною одночасно. Тобто великі зміни в моєму житті, а поруч є пан Олексій. Але ми будемо говорити не про мою адаптацію, а про вашу. Пан Олексій, головне питання, яке мене дуже хвилювало останній час. Чи було в вашому житті багато моментів, коли життя змінювалося суттєво, коли от можна було сказати, що це якась життєва криза, і потрібно переналаштовувати своє життя, адаптуватися прям принципово якось? Насправді, я не назову це кризою, мабуть, але там до 2015 року ми з дружиною переїжджали 8 разів, і це були різні міста, країни, місця в країнах. От, тому це завжди було. Тобто мені легше назвати періоди, коли нічого не відбувалося, ніж періоди, коли щось відбувалося, бо це буде дуже довгий перелік. Ну, якщо є режим, наприклад, подорожі, да, і переїздів, оце такий режим. В ньому можна жити. Є режим, коли не переїжджаєш. Але от коли там жив на одному місці, а потім почалися подорожі, оцей перехід, це ж і є виклик адаптації. Так, звісно. Ну, мабуть, через те, що я завжди сам собі ставлю якісь серйозні виклики і потім їх героїчно вирішую, то і якийсь в мене є серйозний досвід, можливо, адаптуватися до кризових ситуацій. І тому, там, наприклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, я відчував себе супер змобілізованим, зібраним і робив все чітко, без навіть натяку на якусь паніку чи ще щось, бо мій організм такий, зрозуміло, знову виклик, змобілізувалися, робимо. Тобто виходить така, вам для того, щоб бути в гарному стані, потрібно, щоб щось відбувалося назовні, а якщо воно не відбувається, треба себе це організувати. Це я б не назвав це гарним станом. Я назвав це якось такою звичкою, яка вже зараз, після 2.5 років повномасштабного вторгнення, і по суті, ну, для мене це вже 3 роки такої серйозної мобілізації, бо я мобілізації організму, бо я якраз почав ремонт першої книгарні «Сенс» 28 вересня 2021 року, і це був такий великий виклик повністю запустити офлайн-бізнес, там зробити ремонт, який я ніколи не робив і не думав, що я буду керувати групою людей, які мають мені вчасно віддати простір під новий для мене бізнес. І тому я був вже змобілізований на початку повномасштабного вторгнення, і сьогодні я вже розумію, що мені не подобається цей стан. І я б хотів, щоб він був інколи, а не постійно. Бо організм насправді, от навіть сьогодні вночі, коли летіли шахеди, мені дуже чутно зазвичай, коли щось десь збивають, бо живу на Арсенальній, воно це найвища точка, по суті, Києва. І чутно і лівий берег, і правий берег, і абсолютно будь-які відстані наверху чутно. І мій організм просто, я там прокидаюсь, і я такий готовий щось робити. Я кажу організму, ні-ні, я хочу поспати, бо в мене плани завтра, запис, там зустрічі якісь, давай спати. Він такий, ні, я вже готовий, давай оце в стані мобілізації і щось робити. Ну, і тому дуже складно навпаки з цього стану вийти.
І мені, принаймні, знаходячись в Києві, жодного разу ще не вдалося от за ці останні 3 роки себе заставити, бути не в стані, я змобілізований і готовий щось робити, а побути просто в стані, не просто ходжу. От у Львові вдавалося, коли вперше поїхав у Львів під час повномасштабки вже, півтора чи 2 дні я підстрибував від кожного голосного звуку, а потім якось організм такий, та наче і нормально. І все, і виключилась мобілізація, я якби пожив. А потім повернувся в Київ, і доволі швидко воно все включилося. Тому моя адаптація відбулася не до того, що є нормальним, а до того, що є ненормальним. А я зараз шукаю способи, як повернутися і спробувати не так сильно бути включеним в саме от в режим виживання. Бо, як ми знаємо, завдяки Сапольській, що коли ми в режимі виживання, цей режим нам для того, щоб там втекти від хижака, врятувати себе, і в цьому режимі відключаються всі інші функції. Починаючи від репродуктивної, бо ти, очевидно, не плануєш розмножуватись, коли ти хочеш втікти, да? І закінчуючи функціями там аналітичного мислення, травлення, ну, коротше, абсолютно багато чого. І це все точно шкодить організму, коли ми в довгі періоди в такому стресі знаходимося. Тому мій зараз виклик в стані стресу адаптуватися, щоб цей стан... Ну, щоб його навчитися виключати якось, я не знаю. Не бути завжди готовим, коли щось десь вибухає чи тривога, щось робити. А інколи проігнорувати, можливо, це. Там, перейти в укриття і просто продовжити читати книжку. І не думати про це, не думати про те, що зараз може щось статися, і які мої наступні кроки, що я маю робити. Добре. Я тут можу тільки доєднатися, тому що ми в проєкті вже давно побачили таку закономірність, що через завеликий рівень загроз суб'єктивне сприйняття потреб, воно зменшується. Тобто рівень якби стимуляції для організму, він однаковий, який він може витримувати, який відбувається. І джерела 2 – це загрози і потреби. Угу. І якщо загрози підвищуються, то автоматично організм знижує відчуття потреб. Тобто самі потреби не знижуються, звісно, тобі треба їжа, вода, спати, але ти ж біжиш. Ні до того. Ось. Добре, але от ви сказали, що постійно в стані мобілізації, мабуть, це те, що пояснює, чому ви такий ефективний менеджер, але ж, я думаю, у всіх наших глядачів є питання, а як ви засинаєте? Складно. Насправді, тільки сьогодні попросив дружину придбати мені пігулки з валер'янкою, щоб трошки знову стабілізувати сон. Бо останні декілька тижнів знову все поламалося. Коли ввів в звичку читати перед сном годинку і не мати в руках телефону, то засинати набагато легше. Бо якщо вдається відключитися від зовнішніх чинників і повністю переключитися на книжку, поблукати в її там сценарій. В інший світ. Так, так, так. Пожити чуже життя, то і якось засинається легше, і потім якісь і сни є, і краще. Але дуже складно себе заставити, коли постійно щось несеться, щось відбувається. І дякую за ефективного менеджера. Я не можу таку собі оцінку самостійно дати, бо я ефективний менеджер в тому, щоб всіх навколо зробити такими самими, як я. І це дуже... Короткострокові успіхи, бо ми вже заходимо в довгу історію. І я розумію для себе, що я можу бути ефективним менеджером в моменті, але потрібно будувати довгі історії, довгі стосунки. Але і можу себе якось зупиняти, але мої там співробітники, вони заряджені мною, вони вже не можуть пригальмувати. І моя задача тепер їх навчити
трошечки гальмувати і бачити довше. Він такий, так ти ж від нас цього очікуєш. Я кажу, я від вас цього не очікую, я так роблю. Я розумію, що ви мене зеркалите, але мені б хотілося вже трохи інакшого. А так виходить, тут таке... реакція, да, на реакцію. Я заряджений, вони заряджені, вони мене заряджають, їх заряджаю, ми, коротше, всі не можемо зупинитися, а потім в якийсь момент, бац, і хтось ламається. І нічого не відбувається, ми нічого не можемо зробити, бо людина захворіла, або вигоріла, або ще щось. І, ну, або якась вилізла така помилка, і потім два тижні розгрібати всім. І це, ну, насправді погана історія. І засинаю я, от, от сьогодні я з другою 18 десь до 6, мабуть, не спав. Ну, це почались трошки вибухи, я їх почув, і організм такий, ну, ти прокинувся, давай думати про роботу. Ось, і я думав про роботу. І щось навіть... А книжку почитати? Ну, посеред ночі я, типу, лежу в темряві, я не хочу включати світло, щоб організм такий ще більше подумав, що вже день. Я кажу, ні, давай, може, поспимо. Лежав, думаю, помучуюсь в телефоні. Ну, може, він мене втомить, коротше. Там в мене є один документ складний, який треба прочитати англійською мовою, я його постійно відкладаю, думаю, зараз його відкрию. Відкрив, і воно читається, я такий, ні, я не хочу. Ну, я думав, він мене втомить, і я вирублюсь. Ні, ну, коротше, оця ось звичка до змобілізованості, вона дуже заважає сну, дуже заважає... коли хочеться понудитись, бо я, ну, всі абсолютно книжки говорять, що треба часно нудитись, не обов'язково, не треба постійно щось робити. Але коли я починаю нудитись, мене настільки сильно бомбардує мозок, бо він такий, о, у тебе немає зараз задачі, яку ти прямо зараз виконуєш, ну, типу, ні з ким не говориш, як зараз, або там не вирішуєш задачі. І тому я можу зараз, оті, що там на підкорці вирішуються, попідсовувати, там, я там щось... А чи можна сказати, що в цей момент піднімається тривога? Ну, я не впевнений. От коли є якісь справи, то це такий спосіб опанувати тривогу, тобто ти перемикаєшся, чимось зайнятий. Тобто, ні... Ну, це очевидно, ну, для всіх, хто мене оточує, завантажити себе роботою – це спосіб вирішення проблем з тривогою. Бо ти завантажив себе роботою, якби тривога пішла на задній план, а і ти зайнятий роботою, і тому в мене є там співробітник, яких доводиться виганяти з роботи. Я розумію, що вони таким чином їм легше, бо вони, типу, працюють, а вдома вони будуть наодинці зі своїми думками, а вони у всіх різні. Але і коли вони працюють дуже багато і довго часу, воно також не вирішує. Тривога та залишається, вона як невирішена. І мені допомагає, я зараз регулярно вже півроку вживаю CBD-олійку. Ось, вона не допомагає позбутися тривоги мені, але вона допомагає, щоб мені якби більш все одно було. Тобто я знаю, що вона є, але вона мене не так тригерить, і я так більш спокійно ставлюсь. І до пікових навантажень, коли прям щось прям треба емоційно вирішити, то воно якби зарізає піки, такі, ну да, складна емоційна ситуація, але в цілому якось воно буде. Ось, це не робить мене максимально спокійним і взагалі все одно, що там навколо, але це, як написала одна користувачка мережі Twitter, типу, тривога нікуди не зникає, але мені стає на неї пофігу. Десь так. Добре, ну, коментувати, що вирішує тривогу, що не вирішує, я не буду. Наше питання до того, щодо адаптації, тому, чи правильно я розумію, що в вашому житті була така реперна точка, перехід перший, ну, я так зрозумів, що коли ви припинили мандрувати світом і зупинилися, мені дуже цікаво, чому? Як це відбулося? Чому було таке рішення, щоб ви все ж зупинилися? Мабуть, це і зараз може допомогти, до речі. А потім, коли ви взялися за книгарню «Сенс»,
як за проєкт. Я так розумію, що це був, чи правильно я розумію, що це був перехід. І є перехід зараз, коли треба перейти з режиму виживання. Такий виклик, я розумію, що він зараз триває, з режиму виживання на режим якось ми в таких умовах живемо. І треба якось не тільки виживати, але ще й жити. А чи було такою реперною точкою все ж вторгнення? Тобто я зрозумів, що є реакція була ще більшої мобілізації, але щось принципово змінилося через факт вторгнення? Чи, в принципі, і було до цього мобілізація, і потім вона тільки посилилася? Тобто був якісний перехід якийсь? І якщо був, то в чому? Тут чотири питання, да, зараз. Ну, мабуть, п'ять. З якого почати? З кінця. Чи був переходом? Мабуть, не був, бо я почав ремонт, це був великий стрес, я там схуд нормально, бо поставив перед собою зобов'язання відкриття за 2,5 місяці. За 2, а відкрився 2,5. Що є для такого? Це з нуля. Ну, це з плюса попереднього закладу. Тобто треба було спочатку вивести в нуль, а потім з цього нуля ще щось придумати і зробити. Я продовжую наполягати на ефективному менеджері. Трошки можу уявити рівень проблем. Ціною, та, ціною там свого здоров'я, життя. От, і я мав піти у відпустку. Після відкриття думав, там в січні піду, але щось не пішов, і там якісь ще питання, а потім повномасштабне вторгнення. І коли всі були такі через 2 тижні повномасштабного вторгнення, ну всі, хто залишились в Києві, там волонтерили і так далі, виснажені максимально, бо всі ж одразу включились, то я такий, ну я в цілому так само виснажений, як і був до того, тому для мене це якоюсь переходом не стало. Єдине, що ну, що дуже було складно, то що в мене з дому зникли люди, з якими я можу обійнятися, відволіктися, посваритися, не знаю, побитися з меншим, він любить фізичні всілякі вправи. От, і, але й паралельно і тривога за них пішла, бо вони були за кордоном, і я повністю, якби, якщо я до того там ніс відповідальність за дітей і родину, то з початком повномасштабного, коли я вивіз їх за кордон, я переклав це повністю на дружину. І я такий, вони за кордоном, у них все буде добре. І повністю сконцентрувався на тому, що відбувалося в Києві. І тому з одного боку у мене типу пішла тривожність за родину, ну яка у мене є не то, щоб колись вона в мене була, бо ну така, я маю на увазі, явна, бо викликів не було. Але і питання було вирішено, що вони в безпеці, але і не було нікого вдома, хто б висмикнув мене з процесу роботи. Тобто я перші тижні повномасштабного вторгнення, мій графік виглядав приблизно так. Я прокинувся, пішов в Сенс, відкрив його, прийшли волонтери. Ми провели нараду, що було вчора, що буде сьогодні. Пофіксили якісь питання, цілий день якісь поточні задачі. Потім о 7 вечора десь так зізвон з іншими волонтерами, хто там керує якимись групами по Києву, така. А що це була за волонтерська діяльність? Ну, ми створили волонтерську групу сусідів, яку назвали «Печерські котики», займалися тим, що допомагали старшим людям, хто залишився наодинці в Печерському районі, з ліками, їжею, доставляли, ну, все, що треба було робити, щоб люди вижили, бо ну, Печерський район доволі старий район і по віку мешканців, і багато цих мешканців старшого віку було, залежали від соціальних робітників, яких на Печерську було там 120, а залишилось 10.
а всі інші просто залишились в окупаціях, не прийшли на роботу і так далі. Опікуни, які, в яких були підписані, що ми там догляд... ну, звичайні люди, які типу, доглядали стареньких, вони такі між цією квартирою, яку я отримую, коли ця бабця, вибачте, помре, і своїм життям, я обираю своє життя, і звалили, а бабця якби ну, не може сама собою доглянути. І таких багато людей залишилось в Печерському районі, тому там печерські котики... левова частина роботи була заточена на те, щоб допомагати саме цим людям. Ну і паралельно, звісно, були військові якісь виклики. Я там їздив отут на Майдані, коли блокпост організували. Я під'їхав, а привезли, не знаю, 5 тонн піску вивалили і 30 солдатів. І все. І кажуть, робіть блокпост. Не мішків, не горняток, не води, не їжі, нічого. Я їздив, мотався по Києву, збирав все, що у всіх волонтерів, що у кого де було, для того, щоб їм, ну, щоб у них з'явилося все, і там і організував. Останнім пунктом перед комендантською годиною було знайти, як їх нагодувати, 30 людей. І тоді дуже вдячний Мусафіру. Арсен Жумаділов дав контакт когось з Мусафіра, я не згадаю, хто то був, і там за 15 хвилин до комендантської години мені завантажили в машину там величезну кастрюлю борща, плова і так далі. Я все відвіз хлопцям і за хвилину до комендантської години зайшов додому, фух, сказав. Ну, тобто виклики були, ну, що треба було робити, то й робили всі. От. І це був такий, ну, прям не перехід, але не можу сказати, що якось інакше став ефективним менеджером, але в мене 100% часу займала оця робота, а ввечері займала рефлексія з іншими, плюс налаштування процесів, щоб ми завтра менше зайвих рухів робили, бо можна, коли ми координуємось з іншими, можна зекономити купу часу і ресурсів людських, які, звичайно, завжди обмежені. Ось. І в такому режимі, ну, я там проіснував до, не знаю, кінця весни, а потім в якийсь момент, коли відійшли війська від Києва, наші ЗСУ вибили, іначе почало повертатися звичайне життя, але волонтерство нікуди не ділося. І тоді от цей був найскладніший момент, коли нашарувалося життя, яке було до 24 лютого, яке займало 100% часу, на життя, яке вже побудовано нове, яке займає 100% часу. А якби у тебе всього 100% часу, і треба щось визначатись. Оце був дуже складний момент, треба було якби все це розводити і вже повертатися і волонтерство, щоб воно продовжувало жити, і всі виклики, там, пов'язані з бізнесом і так далі, також вже поверталися, бо ну, люди повертаються і вже треба робити. Оце, ну, для мене це був найскладніший період, коли треба було відмовлятися від чогось, ну, або якось його переформатовувати. Це був складний перехід. А до того якось все так, ну, увірвався. Ми таки знайшли точку переходу. Так. Як же ви адаптувалися, як це сталося? Як ви вирішили це завдання? Мені дуже повезло, що за період волонтерства серед волонтерів була людина, Катерина, яка швидко взяла на себе операційну діяльність, і я міг займатися якимись зовнішніми історіями, а вона операційно все менеджила. І тому, коли стало питання, що ну, чи волонтерська група спроможна жити і розвиватися без мене як ключової особи, відповідь вже була так, і Катя самостійно знайшла приміщення, щоб вони могли дати можливість сенсу працювати як книгарня, кав'ярня. До цього всі волонтери просто так, штаб був прямо так, в кав'ярні. Був прямо в книгарні, кав'ярні, так. А потім, ну, і вони дуже швидко це все органічно відбулося, і волонтерська спільнота «Печерські котики» існує до сьогодні. Там тисячі метрів сіток, кікімор, плили, фестивалів провели, грошей назбирали, книжок російською. До речі, друзі, ми окремо дякуємо печерським котикам, вони підтримали в кілька разів, ми брали участь в різних акціях, і, зокрема, вони підтримали друк одного із наших посібників разом, до речі, з книгарнями «Сенс», за що ми їм дуже дякуємо. І
І я був впевнений всі, ну, що організація буде продовжувати працювати, вона продовжила працювати, я потрохи почав переключатися з задач волонтерських на задачі вже такі робочі, бо розумів, що для людей важливо, щоб була книгарня, не тільки волонтерський штаб, а й книгарня, бо в яку ти прийдеш, побачиш знайомих, побачиш книжку, посидиш. Тобто ми можемо так сказати, що от в цьому випадку спрацювало як та делегування або там поява додаткового лідера. Так, звісно, це дуже допомогло тоді, і мені здається, в цілому будь-яка історія, коли в тебе роботи більше, ніж ти можеш зробити, і в цей момент є людина, яка може підхопити частину і взяти, ну, це навіть не про делегування, але це просто передача повністю зобов'язань по факту. І вона їх бере, і ти такий впевнено, без необхідності там контролювати, повернутися і подивитися, чи точно справляються. Просто таки все, переключився в моменті на інше, а там все добре. Ти довіряєш і знаєш, що все добре. Якщо твоя допомога потрібна, тобі напишуть, подзвонять і зустрінетесь, поговорите, допоможеш і вперед далі. Ну, дуже важливо мати людей навколо, які разом з тобою щось роблять. Які готові взяти. Які готові взяти, звісно. І, ну, я стараюсь таких людей не то, щоб виховувати, знаходити біля себе і передавати їм стільки відповідальності, скільки вони готові брати. І знову я говорю про ефективного менеджера. Добре, ну, це прямо як по підручнику. Добре, що це виходить, але давайте я повернуся до періоду до війни, тому що ви мене дуже заінтригували. От людина, яка чомусь, я ж не розумію, чомусь мандрує світом, і в якийсь момент зупиняється, а потім в якийсь момент вирішує відкрити книгарню. От як це сталося? Ну, між зупинкою і книгарнею було 6 років. От, зупинився я від мандр, в тому числі тому, що народився син. Це був фактор номер один. Той, який любить побитися з татком. Ні, це старший. Це молодший любить побитися, він пізніше народився. Старший народився в 15-му році. У них просто у молодшого день народження вчора, а у старшого через 2 тижні, в один самий час. Ось. І народився син. Я відпрацював виборчу кампанію діючого мера Миколаєва. Вони там перемогли, і я якби мав своє розчарування в цьому процесі. Тому я для себе сказав, так, я, ну, більше поки що в громадський сектор чи в політику не лізу, поки не наберусь сил, що мені ніхто не буде для цього потрібен, ну, щоб не залежати від інших людей. І я поставив собі за мету, ну, там, розбудувати бізнес, грошові там, умовно, потоки, які допоможуть моїй родині жити і не страждати, коли я захоплений новою громадською ініціативою, забуду, що треба ще й, ну, що моя задача в тому числі заробляти гроші, щоб родина в першу чергу була забезпечена, а потім вже займався всім іншим. І тому, якби це був вже переїзд в Київ, маленька дитина, необхідність потрохи будувати життя більш стабільне, і внутрішній стоп на громадську / політичну діяльність. Тобто все ж перехід був спровокований розчаруванням в попередній діяльності, скажімо. Можна і так сказати, але чому це стався Київ, а не будь-яке місто за кордоном? Тому що я жив за кордоном, виїхав за кордон в 12-му році, бо не вірив, що українці готові боротися з режимом Януковича. Мені здавалося, я думаю, багатьом тоді здавалося, що всі вже змирилися, і ми, коротше, просто рухаємося в прірву. І сім'я стає там власником купи бізнесів, і, ну, хорошого нічого не буде. Я розчарувався в тому, не бачив якоїсь групи, до якої можна було доєднатися зі спротивом, тому я поїхав. А коли стався Майдан, то, ну, я знову повірив, що Україна, ну, є ця сила і бажання, і достатньо людей, які можуть стати рушієм змін і боротьби,
Тому я знову повірив в Україну, повернувся, захотів бути чимось корисним, допоміг перемогти ОПО-блок в Миколаєві. Бо тоді це здавалося прям суперзадача. Ну, це і була складна, суперскладна задача в Миколаєві. І досі не те, щоб супер яскрава проукраїнська позиція у більшості населення. Але я і на виборах розчарувався, бо людина змінилася з моменту, як ми познайомилися, до моменту, як стала відома і вигравала вибори. Супер змінилася як людина, і цінності помінялися. Як дилетант спитаю, а от ці зміни, вони були необхідні для того, щоб перемогти на виборах? Чи це сталося окремо? Ні, це абсолютно не пов'язані. Це, щоб перемогти на виборах, треба була сильна команда, яка класно працювала, і все це відбувалося. А зміни, які ставалися, це більше про, я маю на увазі кандидата, питання ж про зміни не в мені, а в кандидаті. Вони більше пов'язані з відсутністю внутрішнього стрижня і коли на тебе звалюється слава, то не всі можуть залишитися. Точніше, не так. У багатьох починається особиста криза. Це не то, що особиста криза. Скоріше за все, у людей вже було величезне, у людини і у людей вже було величезне бажання бути відомим, знаменитим і класним, щоб всі дружили з ним на вищому рівні. І це і була найбільша мета, яка приховувалась за словами про краще місто, розвиток там демократії і все, що ми просували як виборча кампанія. Але просто коли людина піднімається на якийсь рівень, коли в першому турі її ніхто не знає, не хоче допомагати і не вітається, а коли ти переходиш у другий тур, ти стаєш 50 на 50, і вже 50% кажуть, з першого класу за себе вболював. І тут дуже складно сказати, що ми рухаємо своїм курсом, а не починаємо хитатися, людина не починає хитатися, хто старший, там губернатор позвонив, всього губернатора, я вже на рівні з губернатором, тоді ця вся команда, всі люди, які мене підтримують, мені вже менш цікаві. От. Тобто, це воно було закладено, воно не з'явилося. І так само, як повномасштабне вторгнення не змінило нікого. Просто погані люди, очевидно, стали поганими, а хороші проявилися як хороші. Просто ті, хто до того не проявлявся, в них не було шансу проявитися, або не було достатньо сильного стимулу. Бо коли мені говорять, війна змінила людей, ні. Я вважаю, що вона підсвітила і підсилила те, що вже було всередині, і всі ті нові класні суперлюди, волонтери, військові, які з'явилися після 24 лютого, це вони і з'явилися і так, і краще вони з'явилися за інших обставин. В позитивних стимулах, а не в такому, де ти. І все ж я тоді втручуся трошки в нашу розмову з таким питанням. Ви людина, яка, мабуть, одна із найкращих, хто розуміє, що відбувається у нас на книжковому ринку, на тому, що люди читають чи не читають. І ось ви зараз сказали, що вторгнення, як криза, вона проявила просто ті якості, які у людей так були. Багато хто говорить, і ми це бачимо на змінах на книжковому ринку, що люди ніби стали більше читати. Це люди змінилися? Чи взагалі це правда? Тому що я ж не маю там статистики, наприклад. Чи це правда? І чому це відбувається, якщо це так? На вашу думку, звісно. Дивіться, в Україні не було якісних досліджень до і немає якісних досліджень зараз. Тому оперувати якимись цифрами і об'єктивною інформацією не можна. Те, що з'являється якісь опитування, де люди кажуть, що вони читають тепер 80 мільйонів книжок на день, це просто тому, що зараз модно казати, що я читаю. Статистика, точніше, соціологічні дослідження досліджень показують, що люди часто говорять зараз неправду. Соціологічні дослідження досліджень, правильно почув. Так. Бо коли у людини питають, чи ви читаєте, і відповісти ні, це що? Я що, зовсім якийсь там? Звісно, я скажу так.
Ось, і тому статистика читав там... Читав Твіттер, довго думав, так. От, тому об'єктивних цифр немає. Я не готовий сказати, ну, сказати, от у мене є підтверджена статистика, що стали читати більше. Це раз. Друге, суб'єктивно я дуже мало часу був на книжковому ринку до повномасштабного вторгнення. Всього 2 місяці. Я не встиг зрозуміти якусь картину і об'єми. Але точно стали більше читати українських книжок. Ну, це факт. Бо 75-80% ринку книжок в Україні були російською мовою. І тому, коли вони з ринку пішли, зникли само... Ну, вони не зникли повністю, але мейнстрімові книгарні, починаючи з нас і інші, вони всі прибрали. Ну, ми і не ставили ми до цього. Ви не прибирали, ви їх не ставили. Так, так, так. Ми не прибрали, бо ми їх не ставили. А більшість прибрали... І, звісно, коли доступу немає до російських книжок, виростають українські книжки. Бо люди, які читали, вони вчора читали і сьогодні хочуть читати. І тому, очевидно, коли з'явився вакуум у розмірі 75% ринку, то туди затягнуло українську книжку, всі почали читати українську. Ну, це не 75%, бо ми маємо рахувати ще мільйони, які полишили країну. Тобто ринок зменшився. Там ринок зменшився. Ринок зменшився, да, і, от. Але тим не менш так. Чи почали більше читати, на мою суб'єктивну думку? Я думаю, так, бо книжка дає можливість і розваги, і навчання, і відволіктися в своєму темпі. І вона доступна, вона є. Коли у нас закриті кордони, відсутні авіасполучення швидке, яке було, відсутні гастролі іноземних музикантів, не знаю, там театрів і так далі, то, звісно, в цих обставинах український культурний продукт стає монополістом на ринку. І книжка в цьому питанні виграє найбільше, бо вона вже написана. Ну, типу, для того, щоб з'явилася Конотопська відьма, суперпопулярна, їй треба було, ну, за цей період, я просто не знаю історію Конотопської відьми, я другий раз в цьому залі говорю про Конотопську відьму, хоча нічого про неї не розумію. Але знаю, що це феномен, що її дуже всі хочуть сходити на... Я спектакль бачив, довго думав. Ну от, а я поки що сам квитки не купував, але у всіх розіграшах за донат, де розігрували квитки, я не вигравав, тому і не сходив. Але тим не менш, з'явилася ну, монополія українського культурного продукту на ринку розваг культури в Україні. А книжка готова, видавці працюють, історію хочуть люди почитати, класику українську почитати, тому знову вакуум, який стався після повномасштабного вторгнення, який вакуум різноманіття, оцього відпочинку, часу не на роботі, він затягнув туди книжку, бо це просто. Ну, бо квитки на Конотопську відьму я маю якось знайти, купити, там черзі постоять, а книжка, ось вона в магазині продається. Я прийшов, взяв і потім її почитаю, коли, ну, коли в мене буде натхнення. Тобто, чи правильно я розумію, що, в принципі, є таке відчуття, що дефіцит інших видів, там, розваг, переключень, ну, наприклад, ми не можемо мандрувати світом, багато людей не можуть. За 20 євро на вихідні в Відень не полетиш. Так. Тому читай книжку. Так. І люди обирають інші доступні види проведення часу, і книжка дуже легкий спосіб і недорогий це зробити. Дякую. Дякую. Тому книжка, суб'єктивно, думаю, читають більше, ніж читали. Ну, бо окрім цього, ще багато людей читають книжку, щоб
відключитися від складної реальності назовні. Це їм допомагає втікти. Я не можу сказати, що у нас в Україні колись був період, коли ну, назовні було все так класно, що ти хочеш гуляти по вулицях, по ідеальних парках, бачити ідеальних людей і цим насолоджуватись. І тому люди до того не втікали. Необхідність, скажімо, такого ескапізму. Тобто уйти трошки від реальності, на це все, що вже було у нас, ще й війна зверху наклалася. Ну, тому книжка якось ну, очевидним способом втікти. Ну, там, пігулки, алкоголь. Ну, пігулки маю. Книжка корисніша. Книжка. Ну, кожен обирає своє, хтось мікс. Але в будь-якому випадку це працює. Це працює на людей. І читають. А мені дуже сподобалося оце зауваження, що книжку ти контролюєш. Ну, от це от те, що ти можеш в своєму темпі, так, як тобі зручно, ти можеш її зачинити, закрити, ти можеш її відкрити, коли тобі зручно. Тобто ти керуєш. От це відчуття контролю зараз, воно в великому дефіциті, насправді, через те, що відбувається, тому що ми багато чого просто не контролюємо. Є багато чого ми не розуміємо. І тоді точно не контролюємо. Але просто щось і хотіли би, але не можна. Ще у мене таке питання. Про оці 6 років, які пройшли до книгарні «Сенс», як от від людини, яка розчарувалася трохи в політичних діях, яка вирішила вже зупинитися, тому що є дитина і треба забезпечувати родину, якось налагодити бит, чому не відразу були книжки? Uh-huh. Да, і чому саме книжки через 6 років сталися? Це було це якоюсь адаптацією, якимось рішенням, чи воно просто такий природний потік життя привів туди? Почалось не з книжок, почалось з захисту сторічної будівлі поруч з моїм будинком від руйнування, бо в Києві, як ви знаєте, дуже люблять знайти класну, красиву архітектурну історичну будівлю, поваляти її, побудувати якусь бетонну не дуже красиву будівлю. Що я мав під не дуже красиву будівлю, всі зрозуміли. Ось. І це активувало мій активізм. А насправді до того дружина подарувала мені на Новий рік 21-го року книжку Шимона Переса «Дрібних мрій не буває». І я з одного боку був дуже їй вдячний, а з іншого боку сказав, що ти ж розумієш, що це розбудило те, що я усипляв всі ці роки. Бо Шимон Перес – це великий лідер єврейського народу Ізраїлю, який багато крутих проєктів реалізував, він це все описує і всіх надихає. І складно, прочитавши цю книжку, не коли маєш в собі бажання активної діяльності громадської політичної, важко його продовжувати там тримати. І тому за півроку, коли там з'явилося оцей виклик в дворі про руйнацію історичної будівлі, я такий, о, все це, от я встрибую. Потім я зрозумів, що дуже складно захищати історичну будівлю, коли немає спільноти мікрорайону, а тільки маленька група, яка цим цікавиться. А якщо була б спільнота, було б легше. Я почав будувати спільноту мікрорайону. Потім, коли я зрозумів, що в мікрорайоні немає місць, де б ця спільнота могла зустрітися, навіть просто домовитися, попити каву або говорити якусь процес, я такий, ага, треба створити таке місце. Ну і там вже історія книгарні «Сенс» починається. Чому там сталися книжки? Бо я читаю, здебільшого читав здебільшого нонфікшн літературу. Ця література допомогла мені, ну, по суті, моя освіта – це книжки, а не університет. І я десь в 2014-му перестав читати електронні книжки, бо втомився від кількості цифрових носіїв. І почав знову читати паперові. А тут ще спільнота, Україна, українська мова, паперові книжки. Після ковіду всі такі
мобільні і цифрові, а хочеться відпочити від цифри. З книжками це легше робить, бо ти відклав телефон. І книжка, коли я кажу, що вона в своєму темпі, вона, якщо ти за неї забув, не прийшла тобі пуш-сповіщення або імейл. Алло, там у тебе недочитано. Ну, ти або сам це пам'ятаєш і повернешся, або не пам'ятаєш. Все, вона не буде кричати. Вона лежить собі спокійно, ти її бачиш і приймаєш рішення. От. Тому якби отак от воно склалося, тобто там починаючи з книжки Шимона Переса, потім оцього виклику, який не я створив, але я потім, от, ну, це як маленька іскорка, яку я потім увірвався і вже дійшло до того, що бачите, на Хрещатику 1500 квадратів, не можу зупинитись, давайте будемо будувати краще місце для книжок, спільнот української мови. Дуже дякую за те, що ви робите. І тепер мені стало зрозуміло, що насправді оце бажання громадської роботи, для нас це волонтерська робота, воно якраз таким чином перетворилося на те, що ви робите в своєму житті. Дуже дякую за чудові книгарні, чудовий простір. Я постійно там відпочиваю душою. Ось, і дякую за те, що пускаєте нас проводити там свої лекції. У вас класний проєкт, тому двері сенсу завжди відкриті для класних проєктів. От, і ну, дякую за високу оцінку роботи. Ми стараємось. Я хочу запитати наших друзів. Я нагадую, що у нас наші записи подкастів ми тепер іноді робимо в відкритому просторі, де є люди і друзі, наші друзі, які приходять. Чи є у вас питання для мене чи до пана Олексія? Два запитання буде. Перше запитання. Коли мої друзі-американці були в Україні, я шукала книжку, мені треба було терміново купити англійською мовою щось сучасне, щоб вони взяли з собою. Да? І я позвонила в книгарню «Сенс», кажуть, нема англійської мови. Чи є вже у вас книги англійською мовою, які ну, іноземці можуть прийти і купити? Це перше запитання маленьке. А друге, що ви робите з тими своїми співробітниками, які емоційно вигоріли? Яка ваша перше реакція? Легка, що... Друге дуже складне, на яке я ще шукаю відповідь. Давайте так, по першому питанню. Книжки англійською в сенсі є доволі багато. Ми взяли курс на те, щоб повернути в Україну перекладену англійською мовою українських авторів. Бо коли права продаються, ти маєш потім, ну от, книжка Міхеда, ми маємо її купити в Британії, щоб продати англійською в Україні, бо запит у українців, які хочуть щось подарувати іноземцю або іноземців, дайте нам англійською, але українське. І це дуже складно. І ми зараз з цим працюємо. Але книжок англійською, саме англійських англійською, у нас вже дуже багато. На Хрещатику, мабуть, зараз ну, із офлайн-магазинів це, мабуть, найбільший вибір, який є в Україні, який можна ну, помацати. Ось на Арсеналі також є, в інтернет-магазині. Так що так, приходьте, точно щось знайдете. Ну і цю поличку українських авторів англійської мови ми намагаємось розвивати, доставати, знаходити і привозити. Це, звісно, дуже дорого виходить, бо книжка «Позивний для Йова українською мовою» коштує, не пам'ятаю, скільки зараз, ну, гривень 500, мабуть, а англійською ми її привезли, вона коштує 1850. От, ну, бо ми її купили за фунти в Британії, да? От, і потім логістика і так далі. Все це дуже недешево виходить. От, а відповідаючи на ваше друге питання, я працюю над тим, щоб до моменту, коли мої співробітники вигоріли, я це помітив і не дав їм це зробити. Превентивні такі методи, знаєте. Бачу, що довго на роботі, будь ласка, йди додому. Бачу, що вже щось ну, не зростається, будь ласка, попрацюй з дому або зроби day off. Або якщо ти давно не був, не була у відпустці, вперед. Ось. І у нас ну, достатньо, як на мене, відкриті такі стосунки з співробітниками, що вони, коли відчувають, що вже ну, не вивозять, то вони кажуть, я завтра не прийду. Там,
той зробить те, що треба було зробити, а мене не буде. От, і я жодного разу не сказав, ні, ти маєш бути на роботі, ти це робить, бо всі оцікують. Ні, ну, якщо людина не вивозить, і вона це відчуває, вона... Мені колись моя психотерапевтка сказала, це було до повномасштабного вторгнення, мабуть, за рік. Не згадаю, скільки. Вона така, я таке вже бачила, дивлячись на мене, каже, ти або зараз ідеш в відпустку, або в дурку скоро. Я такий, вибір очевидний, але дружина, ми їдемо у відпустку. Вона була дуже здивована, бо я жодного разу в житті не пропонував їздити у відпустки до того, і точно не був людиною, яка така, да, клас, їдемо у відпустку, коли хтось інший пропонує. І вона така запитала, куди? Я кажу, туди. Вона каже, окей, коли? Я кажу, завтра. Вона каже, завтра не можу, в мене манікюр. Їдемо, давай от в середу. Ну там, це була умовно четвер. В середу. Я кажу, ну окей. Ну мені все одно, мені вже поставили, не поставили ще діагноз, але от натякнули, що точно от так. Я не можу сказати, що це була найкраща відпустка в моєму житті, тому що ми на в'їзді в Дубаї провалили тест на корону і просиділи 14 днів в ковідному готелі замість 10 днів в красивому готелі. Ковідний готель – це маленький готель, тебе не випускають, виходять, в тебе вікно, яке відкривається десь отак, і ти живеш від стука в двері до стука в двері, що тобі принесли їжу. Правило таке, тобі стукають двері, через 5 хвилин ти маєш відкрити, взяти торби, поїсти. Ну так 3 рази на день, і так 14 днів. Такий кайф. Але я відпочив чудово. Ну, насправді, мені не було чого робити взагалі. Я там видумував, єдине, що я зробив за цей період, це придумав назву своєї студії розробки мобільних ігор, Хітіка. От за цей період. А і передивився багато серіалів з дружиною. І єдиний такий активний спогад, який вилазить за цей період, це коли я дивлюсь продовження тих серіалів. Мій організм видає смак їжі з того готелю просто отак. Бачить персонажа на екрані і одразу видає мені, от так, так має бути зараз зв'язочка. Тому відповідь на ваше питання, чим раніше співробітник чи я побачить, що далі буде погано, тим раніше треба приймати рішення про «ні, не треба». Я знаю, у мене є співробітниця, яка була дуже близько до такого серйозного вигорання, і така, все, я не хочу нічого робити. Пішла в відпустку і сказала, що вже там на якийсь 7-й день вона скучила за роботою і хотіла вже повернутися. Ну, і чи 5-й день, не пам'ятаю. Але це значить, що ми не провтикали цей момент. Бо якщо б вона вигоріла, ну, не 7 днів, і не тиждень, і не 2, і не 5, не допомогли б їй повернути бажання, повернутися в місце, яке асоціюється з негативом. Бо якби все не було прекрасно навколо, вигорання – це негативна історія. І якщо в тебе прекрасне місце асоціюється з вигоранням, то ти точно не захочеш повертатися, яке б воно прекрасне не було. Я відповів на ваше питання? Так, дякую. Вітаю, Олексій. Ну, у мене, в принципі, дуже схоже було питання. Я знаю, що ви проводили, не ви, а солом'янські котики проводили для ваших співробітників тренінг з домедичної медицини ще не на початку відкриття на Хрещатику. А чи проводились якісь тренінги з якоїсь психологічної допомоги? Чи ви все ж таки, так як розказуєте, справляєтесь поки що самотужки зі своїм персоналом? Там персоналу багато, да, і це не всі, я не можу зі всіма спілкуватися, бо це вже під 100 людей виходить. Я з ключовими там менеджерами, в основному я бачу їх і можу. Але так, домедичка в нас була до, і домедичка була під час, і зараз новий персонал з'явився, достатня група, щоб нова домедичка була. У нас... І ми регулярно намагаємось запросити когось для того, щоб персонал прокачали в спілкуванні з людьми з інвалідністю. Мені здається, ви також ж проводили закритий для нас, ні? Ще ні? Ми читали наші лекції про комунікацію під час війни. Закрито, знаєш, і чи відкрито? Ні, тільки відкрито. А, окей. Ну, я точно знаю, що когось запрошували, ми там говорили про комунікації з військовими,
комунікації з людьми з інвалідністю, як правильно. Ну, ми постійно команда HR і менеджери, вони придумують, що ми можемо, що ми можемо такого провести для команди, щоб її підтримати. Ну і просто зустрічі з нами, коли ми чесно говоримо команді. От у нас була така зустріч 2 тижні тому зі мною, зі всіма менеджментом, де операційна директорка чесно сказала команді, що розумієте, ми точно знаємо, як не треба будувати сенс. Точно знаємо, бо ми маємо досвід і так далі, поганих там. Але ми не знаємо, напевне, як треба будувати. Тому всі наші помилки і все, що відбувається тут, це ми вчимося, бо немає в Україні жодної людини, жодної команди, яка б відкривала такий величезний простір в такий стислий термін з такою великою командою і знає, як це зробити, ну, безпроблемно. Тому проблеми виникають, і ми намагаємось, ну, я особисто кажу консультантам, казав це першому набору і казав зараз, що якщо ви відчуваєте, що по ієрархії менеджменту вас, ваш меседж і ваше бажання не рухається, то ви можете мене зупинити, сказати: Олексій, є проблема, адміністратор, менеджер, там, HR її не вирішують, я хочу тобі її сказати. Я буду готовий її вислухати і буду готовий зі своєї сторони запитати, а чому ж ви не... Ну, менеджерів, чому вони не приділили достатньо уваги. Вони можуть мені відповісти, що вони це пропрацювали і не побачили тут проблему, наприклад, або що вони навпаки над цим працюють, просто людині це не скомунікували ще, бо, ну, бувають такі задачі, які тобі прилетіли, і тобі треба спочатку довго подумати, що з цим робити. Але вся комунікація вертикальна, вона... Ну, у нас, я сподіваюсь, є між мною і будь-яким співробітником сенсу. Сподіваюсь, що вони знають, що вона може бути в будь-який момент, коли вони точно знають, що інакше не працює. Я б не хотів, щоб всі до мене приходили зі всіма проблемами. Я б дуже хотів, щоб все працювало. Бо я не вірю в горизонтальні організації, бо це колективне безвідповідальне. Я вірю в організації, які ієрархічно побудовані, але при тому кожен може зробити внесок або мати комунікацію з головною ідеєю. Якщо хтось з співробітників прийде і скаже, що палити українські, палити, вибачте, російські книжки погано, а ми їх не палимо, ми їх на переробку збираємо, там, на переробку, то я про це з ним поговорю, і, скоріш за все, закінчиться це тим, що людина зрозуміє, буде два виходи, що людина зрозуміє, що те, що ми робимо, це добре, або вона зрозуміє, що вона, ну, їй не треба бути в цій команді, бо, ну, в нас різні цінності, по-різному рухаємось. І для цього має бути спілкування. Але коли там колектив всіх їх вирішує питання, куди ми завтра біжимо, то, скоріш за все, ми нікуди не прибіжимо, бо будемо дуже довго грати в демократію. У нас одна з наших ключових проблем і плюсів одночасно України сьогодні, що ми демократія, яка воює з авторитарним режимом. І Путіну не треба довго через медіа закидувати питання там мобілізації, якого віку, чи ще щось обговорювати, щоб хтось за це щось проголосував. Він просто так, збираємо толпу, все, і завтра зібрали толпу. А у нас демократія, нам треба це обговорити. І тому Путін буде набагато швидший, і Росія буде набагато швидше в прийнятті рішень, ніж ми і наші партнери, у яких також демократії. Вони не можуть такі, да, на те зброю. Їм треба спочатку це пояснити своїм виборцям, щоб вони це підтримали, а потім прийняти це рішення. А ми втрачаємо людське життя і дуже на них ображаємося, але маємо пам'ятати, що у них демократія. Горизонтальна організація. Чи правильно я розумію, що в книгарні «Сенс» все робиться швидко? На жаль, швидко. Ні, насправді у нас немає такого суперавтократичного. Якщо я приношу якусь ідею, то її спокійно люди, які в цьому більше розбираються, можуть розкласти на друзки і сказати: Олексію, це повна фігня. Ну, це, але я їм довіряю по замовленню. Ідеал, щоб була і довіра, і спілкування, і щоб швидко. Ну, інколи всі хочуть швидко, бо якісь дуже високі очікування від самих себе. І від
суспільства насправді. Бо нам колись пред'явили в 23-му році, мені здається, літку, що щось книгарня «Сенс» здулась, нічого такого офігенного більше не робить. Після того, як ми провели «Арсенал». І я такий, окей, добре, ми відкрили Хрещатик, і зараз мені періодично прилітає від співробітників, що від нас же очікують ще чогось. Вибачте, ми відкрили Хрещатик, ми вже дуже багато зробили, овер багато, і нам зараз просто треба підтримати його, нам нового, суперкрутого, наразі не треба. Але всі розігналися, і такі, давайте, давайте, ще, бо ж Олексій, він ж досягатор, і ми будемо досягатори, всі досягаємо, потім питання, а що робити з вигоранням, бо коли тільки досягаєш, то добре. Якось. Пане Олексію, давайте трошки будемо підводити підсумки, у нас залишилося навіть цілих 2 хвилини. Робимо це швидко. А я зрозумів з нашої сьогоднішньої розмови, що дуже важливо мати довірливі стосунки і мати людей, яким можна просто передати важливу справу, коли є кілька важливих справ, і щоб можна було сконцентруватися, потрібні люди, яким можна передати. І я подивився на книжки з дуже різних боків. Це у нас і засіб для засинання, і спосіб уникання тривоги, і спосіб повертання себе відчуття контролю над власним життям. Але ж ключове у нас питання, як нам таки адаптуватися. Яка відповідь для вас зараз найбільш актуальна? Тобто, гіпотеза. Я, ні, звісно, не тисну, щоб ви говорили всім, як правильно їм жити і справлятися. Але куди би подивитися, ви порадили всім нашим глядачам сьогодні, хто хоче адаптуватися під той безлад і проблеми, які відбуваються прямо тут і зараз? Як тут жити? Подивитися треба всередину себе. І дати собі відповідь на питання, що я хочу, як я хочу реагувати, як мені буде комфортно. А все, що ми робимо, має мати відповідь на питання, навіщо. Бо дуже легко бігти від невідомого, бо у нас невизначеність. Але сили тікати, вони ж закінчуються. І, можливо, треба мати відповідь, а що, від чого ми тікаємо? Може, це миша, яка вийшла поруч з ліхтариком і зробила величезну тінь, і ми злякалися її. От, мені здається, це у анонімних алкоголіків одна з їх ключових штук, що, типу, це я у Робі Вільямса побачив, він каже, Елвіс, а там у анонімних алкоголіків, Боже, Елвіс, дай мені сил поміняти те, на що я можу впливати, не запарюватись над тим, що, на що я не можу вплинути, і відрізняти одне від іншого. А тут дуже важливо відрізняти одне від іншого, бо ніхто не всесильний, ми всі люди. І чому я кажу дивитися всередину себе? Бо коли ви вигорите, або ще щось станеться з вами, всі ті люди, про яких ви піклуєтесь, вони втратять піклувальника. І видавлювати з себе все, щоб іншим стало краще, не варто. Бо коли себе видавити все, то їм завтра стане гірше, бо завтра тебе не буде у них. І тому, коли ми відчуваємо, що все скоро наступить, то краще відійти і побачити, що нічого не розвалиться без тебе, ніж відійти в інший світ, і воно розвалиться, бо ти розвалишся, тобі в цілому все одно буде. А ще, треба любити невизначеність, насправді. Це така моя порада. Вау. Бо ми живемо в невизначеності, і це останніх років вже точно невизначеність, бо війна. А до того все-таки світ прожив в якомусь стані, що, типу, все визначено наперед, це понятно, у нас там демократія, вибори, там робота, кар'єра, сім'я, все класно. Але ні. Невизначеність – це те, що навколо нас завжди може статися, як в «Чорному лебеді», то, що
щоб ти не робив, завжди може статися щось, що все це поламає. І тому, коли ми любимо невизначеність, ми менше боїмося. Це прям заділ на величезний новий подкаст, я не знаю, велику розмову, книжку, щось таке, тому що прям... Вау, пойду про це подумаю. Полюбити невизначеність – це дуже нове для мене. Дуже дякую, пане Олексію. Дякую за всім, хто був присутній, за ваше запитання. Ми на цьому будемо закінчувати. І легкої, ефективної вам адаптації. До побачення.